Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І зараз говоримо про таке. Субсидії на Дніпропетровщині. Як отримати і куди скаржитися, якщо відмовляють у наданні послуги? Сьогодні в наших гостях Олександра Довидовська, начальниця відділу департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської ОДА. Я вас вітаю. Добре. Ну що ж, почнемо з того, скільки наразі в області є субсидій. Ну, на сьогоднішній день, за оперативними даними, у нас 243 тисячі отримувачів житлової субсидії. Перепрошую, не 243, це в попередньому опалювальному періоді. Угу. На сьогоднішній день у нас 210 тисяч отримувачів житлової субсидії. І тому, як я сказала, за попередній опалювальний сезон про 243 тисячі, то у нас відбулося не збільшення очікуване, а зменшення домоволодіння, які мають право на цей вид адресної державної допомоги у зв'язку з певними обмеженнями, введеними Кабміном, що мають, ну, надають право на призначення житлової субсидії. Тому відбулося зменшення, але близько на одному рівні тримається кількість домоволодінь, які потребують цієї державної допомоги. А скажіть уточнення, я правильно розумію, минулий опалювальний сезон – це весь минулий рік? Ні, опалювальний сезон триває з 15 жовтня кожного року до 15 квітня. Можливо, тобто це півроку. Півроку. Так, неопалювальний період у нас з 1 травня по вересень, і опалювальний період у нас з середини жовтня до середини квітня. Можливо, ви з чимось пов'язуєте таке невеличке зменшення? Безумовно, зменшення отримувачів житлової субсидії, воно, перш за все, пов'язано з тими обмеженнями, які були введені урядом. Тобто це і депозитні рахунки, які загальна сума яких перевищує 100 тисяч гривень, і наявність автотранспортних засобів двох та більше. Тобто є певні обмеження, які позбавили певну кількість домоволодінь на отримання житлової субсидії. Власне, давайте перейдемо до наступного такого величезного блоку. Як саме так от отримати субсидію? Почнемо з того, що хто на це має право. Будь ласка, розкажіть. Право на отримання житлової субсидії має будь-яка особа, зареєстрована в домоволодінні, або яка винаймає житло за договором оренди або найму. Під цю категорію підпадають також внутрішньо переміщені особи, які сплачують за використання житлово-комунальні послуги більш ніж 15% свого середньомісячного сукупного доходу сім'ї, тобто доходу всіх громадян, які зареєстровані. Інших обмежень щодо по статусу або там, ну, жодних інших обмежень не існує. Тобто будь-яка особа, якій дорого сплачувати за комунальні послуги, має право звернутися до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення, якщо це міста, або до територіальної громади, до старостатів, якщо це сільська місцевість, з заявою та декларацією для призначення житлової субсидії, або якщо це якісь є умови, тобто, наприклад, коли особа зареєстрована в домоволодіння, але фактично не проживає, тобто документи підтвердні, які підтверджують, що, ну, де саме проживає, або причину, чому не проживає. Тому будь-які документи, які особа має бажання подати самостійно, вони приймаються. Тому, але з основних документів це заява та декларація про призначення житлової субсидії в будь-який місяць, року, в будь-якому випадку. Тобто, по-перше, перевіриться право на призначення житлової субсидії, ну, а далі вже за схемою вже відпрацьованою. Скажіть, якщо в родині є там, наприклад, два або більше автомобіля, чи впливає це якось на субсидію? Або ж що стосується там майна, там дві чи три квартири? Є певні обмеження, є окремий пункт в положенні про порядок призначення житлової субсидії, саме про те, коли житлова субсидія не призначається. І тут і обмеження по опалювальній площі, не більше ніж 230 квадратних метрів квартира, будинок і 130 квадратних метрів квартира, і боржники сплати аліментів, які перебувають на обліку в єдиному реєстрі боржників по сплаті
сплаті аліментів більше, ніж за 3 місяці. Тут і 2 автомобілі, які перебувають у власності однієї особи, не в сім'ї, тобто один автомобіль на дружині, а інший автомобіль на чоловікові, а на одній особі 2 автомобілі. Або якщо це автотранспортний засіб, рік випуску якого менше, ніж 5 років, ну, до моменту звернення, до року звернення. Тобто є і депозит, загальна сума, що перевищує 100 тисяч гривень. Тобто не в одному банку на одному рахунку перевищує 100 тисяч гривень, але якщо навіть в декількох банках є декілька вкладів, загальна сума яких перевищує 100 тисяч, це теж є обмеженням для призначення житлової субсидії. Тобто ті пункти, які не надають громадянам права на призначення житлової субсидії, наразі вони не змінилися з 1 травня 2021 року. Можете, будь ласка, ще уточнити, я правильно розумію, стосовно аліментів, якщо людина боржник виплати аліментів, або ж в принципі він виплачує аліменти, йому не дається субсидія? Ні, якщо особа перебуває на обліку в єдиному реєстрі осіб, які є боржниками зі сплати аліментів, більш ніж за 3 місяці, тобто борг складає більш ніж за 3 місяці, тільки в цьому випадку житлова субсидія не призначається. А щодо документів потрібна саме заява та декларація про призначення житлової субсидії. Ще тут уточнення, а якщо людина працює або не працює, чи змінюється так пакет документів, які потрібно подавати в залежності від цього? Пакет документів єдиний для всіх. Немає ані по статусу, ані по віку, ані по статі, немає жодних відмінностей. Є заява встановленого зразку і декларація про доходи встановленого зразку. Перед тим, як здійснювати розрахунок житлової субсидії, структурний підрозділ з питань соціального захисту населення визначає право такої сім'ї на призначення житлової субсидії. І у разі, якщо у особи відсутні доходи, а проте особа є працездатною, і, ну, тобто особи працездатного віку, житлова субсидія на загальних підставах не призначається. Проте, то може бути відсутність доходів через хворобу, наприклад. Інвалідність не встановлена, да, тобто пенсійну виплату по інвалідності, ну, як особа з інвалідністю, не нараховано, проте є висновок ЛКК, наприклад, про те, що особа за станом здоров'я – це алконар, наркозалежні, це онкохворі люди. Тобто є певні категорії, які не мають змоги працювати. Але якщо особа є працездатною, проте не працює, не навчається, не перебуває в центрі зайнятості, як особа, як така, що шукає роботу, в такому випадку права не буде. І ніякі інші документи, ну, які громадянин надасть документи, якщо в нього відсутні доходи і він не працює, проте є працездатним. Тому заява і декларація для всіх. У разі відсутності доходів, ну, якщо є довідка ЛКК, медична довідка, так, нема питань. Буде розглянута, проте дохід візьмуть на рівні мінімальної заробітної плати. Умовний дохід. А скажіть, будь ласка, при яких умовах субсидії можуть забрати? Ну, такого поняття, як забрати субсидію, взагалі немає, воно відсутнє. Перевірку вже призначених житлових субсидій здійснює наразі з 2018 року Міністерство фінансів України, бо це єдина установа, яка має право і має доступ до всіх реєстрів рухомого майна, нерухомого майна, всіх у цих паспортних даних, фіскальної служби, пенсійного фонду, ну, взагалі, до всіх реєстрів, перетин кордону, навіть коли громадянин поміняв паспорт, так, з книжечки на ID-картку, про цю зміну Мінфін має змогу отримати інформацію. Структурні підрозділи з питань соціального захисту населення такої змоги не мають, тому Міністерство фінансів України щомісячно здійснює верифікацію отримувачів житлової субсидії по всій Україні і надсилає по областях і по районах інформацію про те, що
виявлений такий-то випадок в реєстрі, і ця інформація рекомендується до перевірки. Тобто, субсидія може бути припинена до з'ясування обставин. Ну і у разі, тобто, якщо це, ну, от як я навела приклад про те, що замінили паспорт, тобто особа жива, здорова, але в декларації, в зазначенні невірні, недостовірна інформація про зміну паспортних даних. Тобто ця вимога виправляється і субсидія нарешті продовжує виплачуватись. Що стосується, наприклад, інформації про те, що у громадянина в декількох банках, наприклад, є депозитний рахунок і загальна сума перевищує 100 тисяч гривень. Безумовно, в такому випадку субсидія припиняється, і якщо ця інформація підтверджується, і людина, ну, вона і не проти, а обмеження це було введено в травні 2021 року, то ту субсидію необхідно буде повернути, тому що громадянин, а, по-перше, він не повідомив, хоча була інформація і була проведена широкомасштабна інформаційно-роз'яснювальна робота з того питання саме, що всі громадяни, які мають депозити, загальна сума яких перевищує 50 тисяч гривень, або здійснили покупку товарів або послуг, в тому числі іноземної валюти, дороговартісних металів, дорогоцінних металів на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, їм було надана можливість до 1 вересня повідомити про це структурний підрозділ з питань соціального захисту населення за місцем реєстрації, саме задля того, щоб не було цих переплат і не було необхідності у разі підтвердження такої ситуації, повернення коштів державної соціальної допомоги, тому що, ну, рахується, якщо у громадянина є депозити, то, мабуть, за використані житлово-комунальні послуги він повинен сплачувати самостійно. Підкажіть, будь ласка, які зміни відбулися стосовно нашої зони, так, карантинної? Так, вже не в червоній, чи це вплинуло на субсидії? Так, ми завжди казали про те, що на розмір субсидії впливає три показника, і це кількість зареєстрованих в домоволодінні, площа домоволодіння та середньомісячний сукупний дохід домоволодіння. І, ну, більш ніяких впливових показників на розмір житлової субсидії не було. Проте з березня 2020 року урядом було прийнято рішення про те, що в зв'язку із коронавірусною цією хворобою всі соціальні нормативи, в межах яких держава призначає субсидії і соціальні нормативи житла та використання житлово-комунальних послуг, збільшуються на 50% саме в зв'язку із карантинними цими обмеженнями. В жовтні 2021 року цей пункт було конкретизовано. Тобто, зазначене збільшення, яке відбулося з квітня 2020 року, стосується виключно тих областей, які за рівнем епідеміологічної небезпеки відносяться до червоної зони. Тобто, що сталося в Дніпропетровській області? З січня місяця Дніпропетровську область виведено з червоної зони. Тобто субсидія залишилася, в розрахунок житлової субсидії здійснюється по соціальним нормам і соціальним нормативам, затвердженим 409 постановою Кабміну, де це все прописано, без відповідного збільшення на 50%. Тобто ми на початку опалювального сезону ми казали, що у нас залишаються на попередньому рівні житлові субсидії, ніякого зменшення не відбулося, тому що ми були в червоній зоні, вся Дніпропетровщина. То з січня місяця ми вже в помаранчевій зоні, і тому відбулося повернення до затверджених соціальних нормативів. Тому всі громадяни Дніпропетровської області відчули, ну, невеличке, проте зменшення на 100-200 гривень житлова субсидія зменшилася. І це дуже багато питань, я б хотіла, щоб мене почули. Ніхто нічого не відрізав, повернулися до попередніх нормативів, які саме і завжди були. Дякую вам за таке роз'яснення. Да. Питання будуть?
Так, будь ласка. Пане Олександре, уточнення. Тобто право на отримання субсидії має будь-хто, ну, окрім от тих обмежень, там, так, про машини, так, і так далі, так. Хто витрачає понад 15% за комунальні, так, послуги? Оце, ну, це правильно, це той самий критерій, як, відповідно до якого ми рекомендуємо громадянам звертатися. Розумієте, у нас останні 4 опалювальних сезони, кількість домоволодінь, які користуються житловими субсидіями, вона приблизно однакова. 200, від 210 до 250 тисяч домоволодінь. Тому, ну, ми намагаємося, я так дуже вважаю, саме про те, що всі, кому ця допомога потрібна, вони всі її отримують. Проте, якщо, ну, наприклад, пенсіонер був ще й працюючим, і в нього була і заробітна плата, і пенсійна виплата, і він не потребував допомоги держави для того, щоб сплачувати за комунальні послуги. Проте він звільнився, і в нього залишилася в доходах виключно пенсійна виплата. Пенсійна виплата, наприклад, 4 тисячі, сплата за житлово-комунальні послуги 2500-2800, ну, в середньому, да, так, двокімнатна, трикімнатна квартира, то, ну, зрозуміло, що йому важко. Зрозуміло, що вартість платежів більша, ніж 15%. Тому таким сім'ям ми рекомендуємо, ну, будь-яким ситуаціям. Це може бути і працездатні особи, яку звільнили, і він став на облік в центр зайнятості, йому шукають роботу, він півроку отримував таку саму, да, як і заробітна плата, допомогу, ну, близько. А потім вона зменшується, проте роботи немає, наприклад. Чому не звернутися? Так. Ще одне таке питання коротеньке. А чи щороку треба подавати оці пакети? Ні. А і ще дивіться, це ви сказали, що заява потрібна і декларація. А, ну, тобто до заяви там треба ще якісь дані, ні, надавати? Ні, заява і декларація. Два документи, затверджених Мінсоцполітики. В заяві все прописано, і прізвище, ім'я, по батькові, адреса, і поверхи в будинку, і опалювальна площа зазначається, і всі комунальні послуги там перелічені. І громадянин заповнює тільки номери особових рахунків і підприємство, в яке він сплачує. Тобто вони вже максимально розроблені задля того, щоб будь-які інші документи не надавалися, і їх не потрібно надавати. І навіть в положенні прописано, що структурним підрозділом з питань соцзахисту населення забороняється вимагати інші документи, не передбачені цим положенням. Проте, чому я звернула увагу саме на те, що громадяни мають право подати будь-які документи, які вони вважають за необхідні, які вони вважають, що зазначений документ підтверджує ситуацію, в якій він опинився. Тому що, ну, як, ну, розуміємо, да, що на словах я хворий, я не працюю, тому що я хворий, в мене немає доходів, мені 30 років, бо я хворий, воно повинно бути чимось підтверджено, правильно? Тобто такі документи вони мають право подавати, але вимагати від громадян посадові особи управлінь соцзахисту не мають. Все? Дякую вам, що все роз'яснили так детально. Я думаю, дніпряни та жителі Дніпропетровської області вас почули. Особливо стосовно роз'яснення червоної зони карантину. Виключення з червоної зони. Так, так. Саме виключення, да, з червоної зони. Да. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олександра Довидовська, начальниця відділу Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Говорили про субсидії на Дніпропетровщині. А як отримати, куди скаржитися, якщо відмовляють, і хто має право на такі, на таку адресну, так би мовити, допомогу? З вами була Анна Гребенчук. Дякую за увагу.